дуже цінна, дуже хороша культура, яку б я радила всім висадити у себе на ділянці. Через те, що коли приходять і запитують, так що з нею, її вирощувати точно так же, як виноград? Ні, запевняю вас, набагато простіше. Я завжди говорю, що це, в принципі, живі ліки, які ми можемо з вами культивувати, вирощувати у себе на ділянках, вживати безболісно, оздоровлюючись і смакуючи водночас. Через те, що вони, правда, дуже і дуже смачні. Вітаю вас із нашого ботанічного саду Національної академії наук. Мене звати Надія Васильівна Скрипченко. Я працюю безпосередньо з цією чудовою культурою актинідія, з якою хочу вас сьогодні познайомити. Актинідія – це те ж саме, ми чомусь добре знаємо ківі, це теж актинідія. Це актинідія деліціоза. А є інші актинідії, і один із них, який надзвичайно урожайний і зараз набуває популярності саме як виробнича, як комерційна культура, це актинідія аргута. Виробники європейські цього фрукту, цієї ягоди, прийшли до того, щоб називати її ківі-бері. Тобто сьогодні ми знайомимося з вами із ківі-бері, актинідією аргутою. Ми знайомимося, але з іншої сторони, ми дуже давно її вирощуємо у нас на Україні. Вона тут відома з 50-х років 20-го століття, кінець жовтня, а у нас до сьогодні все так же достигають плоди. Надзвичайно корисна, крім того, що це просто ягоди, які не відмовляються вживати ні старші, ні діти, всі з задоволенням вживають, і навіть птахи, і інші якісь, навіть собаки, ви знаєте, теж не відмовляються через те, що вони знають, що це надзвичайно. Звичайно, вітамінна культура і ягоди, дійсно, вони є джерелом вітаміну, вітаміну А, вітаміну С, вітаміну К. Тобто тут ціла скарбничка вітамінів. Окрім цього, всього іншого, актинідія вирізняється тим, що вона містить такий протеолітичної дії, вона містить актинідін, який діє, він розщеплює білки, він стимулює роботу нашого кишкового тракту. Тому з допомогою оцих от речовин біологічно активних, які містяться саме у ягодах, можна забезпечувати собі здоровий спосіб життя, вживаючи їх просто кожного дня. По-перше, це рослина, яка холодостійка, вона не потребує укриття на зиму. По-друге, вона стійка проти шкідників і проти збудників захворювань. Тобто ми з вами збираємо кожного року екологічно чисті, здорові, отакі от хороші плоди.